Хочемо привітати місто Київ з Днем міста від цієї нашої родини, міста Дрогобич. Ми, дрогобичани, пишаємося нашою столицею. Хочу вам побажати, щоб ваше місто завжди розквітало, як ці прекрасні квіти. Дрогобич любить Київ і поважає особливе вітання також нашому Кличку, меру вашого міста Києва. І, звичайно, бажаю кожному киянину особистого щастя, добра в їхніх домівках, в їхніх сім'ях, родинах. Всього всім найкращого. Дорогі наші кияни, місто побратим Дрогобич вітає вас і бажає вам всього-всього найкращого. Вітаємо вас з вашим днем народження кожного киянина. І бажаємо всього того, що ви собі бажаєте і хочете зробити, надіятися, мрієте, і щоб всі ваші мрії втілилися в життя. А Віталію Володимировичу бажаємо успіхів у всіх його починаннях. І хочемо, щоб все, що він створив, було на благо нашого народу і киян. Всіх успіхів, Віталію Володимировичу, щире вітання!